Олег Цимбалюк. Хочу побудувати будинок з газобетону, але підлогу хочу зробити полагам. Чи є суттєві мінуси, щоб не робити підлогу полагам, якщо врахувати, що матеріал, піломатеріал та базальтова вата вже закуплені? Ну, тут же як, Олег? Я ж не знаю, в якому стані ваш будинок, ось, але я скажу вам так, що я, коли закінчував будівництво цього будинку, я закупив собі 2 куби дошки, в мене трошки брусу залишилось, десь так, ну, біля куба. Ще я 2 куба дошки купив. Купив ще десь, ну, біля 3 тонн металу різного. Уголки, арматура, труби профільовані. Ось, пройшло 3 роки. Я метал, ось пару тижнів тому я докупував метал. Метал в мене розійшовся весь. Від дошки залишилося, ну, куб ще десь. Тобто було 2 куби, залишився десь куб від дошки, тридцятки. Від брусу, ну, теж половина десь залишилась. Тобто, коли по хазяйству щось треба зробити, якісь там полички, скам'яки, всякі козліки там, ну, коротше, потроху-потроху воно все розходиться. Тому я б за піломатеріал вже не дуже би турбувався. Тим паче він дорожчий, це гарні капіталовкладення, і його теж можна продати, тому що це ходовий матеріал, як і базальтова вата. Базальтову вату можна використовувати, котра йде між лагами, її можна використовувати і на дах. Тобто вона по своїх властивостях, в принципі, однакова. Тому все ж таки, скажімо так, на жаль, ви маєте маленький бюджет, тому будуєте будинок з газобетону. Але підлога, котру ви вибрали, вона по грошах не дешевше. Ну, вибачте, не дешевше. Дерево в нас вже дуже дороге під замовлення. Базальтова вата, так, вона м'ягенька, але звиняйте, щоб закласти її між лагами, вам треба 100-150 мм. А звукоізоляційний вам потрібно 20 мм. Так, вона дорожча в 2 рази по кубатурі. Але ж її треба в 5 разів менше. Розумієте? Далі. Стяжки вам дозволяють покласти любе покриття. Навіть дешевий лінолі. Будь ласка, бери і клади. Це менша висота, теж буде менша висота пірашка полу. Тому я скажу вам так, що все ж таки найкращий варіант в вашому випадку розглянути звичайні стяжки, звичайні поли. Тобто якщо це перший поверх, там по ґрунту, по плиті фундаменту, найкращий варіант покласти екструдований пінополістирол з затовшки мінімум 50 мм, що еквівалент 70 мм мінеральної ваті. Зробити звичайну стяжку і таким чином підготувати поли під любе покриття, навіть під саме дешеве лінолі, котре ви знайдете на ринку. Ось. Тим паче у вас не буде цього барабанного ефекту, у вас не буде місця, куди може затекти вода, наприклад, рванув кран, рванув якийсь фітінг, ви ж економите на всьому. Ось, і потім що ви будете з цією водою в цій мінеральній ваті робити? Як ви її звідти витягати будете? Скільки років? Рік? Два? П'ять? Скільки? Буде там пліснява чи не буде? Ну навіщо це потрібно? Ось, далі. Дерев'яна підлога, так, але її можна і на стяжку покласти. Ну можна покласти. Ну так, фанера може знадобитися ФК або ФКМ. Так. Може знадобитися, але можна покласти все ж таки. Ось, або, ну, на крайняк, там, не знаю, ту же дошку приклеїти шагом до стяжки і на неї вже покласти дошку полу, якщо ви хочете. Хоча я не дуже полюбляю такі поли. Тут теж барабанний ефект, він присутній. Ось, тому все ж таки, ну, це не найкращі виходи, то, що ви зробили. Плюс тут питання буде ще по санвузлах. Як ви будете стикувати оці поли з полами в санвузлі? Тому що виходить на цьому стику, ну, може бути
Вода попасти. Я не знаю, як у вас в житті, а от в моєму житті, ну, не один раз було таке, що я вихлюпував воду з санузла, тому що або я, або хтось, я вже не пам'ятаю, але потоп був. А найбільше потоп був це, коли сусіди зверху нас затопили. Це взагалі був жах. Коротше. Ось, тому не можна цього ісключати, що хтось включив воду набирати в ванну. Ось, і станеться так. Я той мить, я не Хлопці, я не запустив, не підключив планшет перед тим, як запустив вебінар, і він знову не підхвачує його. Ой, що ж я таке протупив? Не підхвачує. Ну, вибачте. Чогось от буває таке, що я не можу логіку ще вловити. Не підхвачую все ж таки. Ну гаразд, ладно. Зробимо по-іншому. Тобто, коли починаєте промальовувати вузли, наприклад, ну, загальний пол, да, там якась плита перекриття, санвузел, у вас є перегородка якась, в санвузлі потрібно зробити гідроізоляцію, якусь стяжку під плитку, а тут ви лаги поклали. Поклали лаги, заповнювали мінеральною ватою, потім пішла якась дошка. І двері, наприклад, ось тут стоять. Ну, з урахуванням штукатурки. Так. Щоб стик був під полотном двері. І виходить так, що ви будете робити стяжку ось так. Сюди покладете пінопласт. Сюди плиточку підійдете, наприклад. А тут якийсь там порожок буде вклеєний там і так далі, щоб цей стик закрити. І ось, якщо хтось пустить воду ось по цій підлогі, то вона ось сюди і потече. І потекти вона буде далеко. Тому на всіх цих стиках це не найгарніший варіант. Тому вибачте, але моя єдина рекомендація все ж таки змінити принципи підходу до будівництва свого будинку.